під час сесії, позачергової сесії міської ради, стало очевидним, що сьогодні наша міська влада підтримує злочинну владу в Україні. Ганьба! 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 Шановні друзі, вони не можуть сьогодні представляти інтереси народу. Вони не можуть сьогодні забезпечити безпеку народу. Тому що ті, кому підпорядковуються, віддають злочинні накази. Шановні друзі, завтра у Києві буде розглядатись доленосне рішення нашої держави. Ми сьогодні з вами доклали максимум зусиль задля того, щоб це доленосне рішення з нашого міста було підтримане в правильному руслі. Але до нас не прислухались. Гаразд, коли народна влада прийде, вона дасть їм визначення. На сьогодні ми зробили все можливе, що можна було зробити від імені нашого міста. Наша громада доклала всіх зусиль. Зараз нам потрібно зосередити свою увагу на Києві. Я звертаюся до всіх присутніх, у кого є можливість поїхати завтра на Київ, нам потрібно їхати і підтримувати наше рішення. Я три знаки оклику ставлю на тому, що будуть провокації. Якщо хтось сумнівається у своїх зусиллях, сумнівається в тому, що він може відстояти цю позицію, не поворухнутись, не піддатись на провокацію.